Докладніше про особистість Чарльза, процес коронації та загалом про роль британської монархії у сучасній Європі будемо говорити далі. Єгор Брайлян, історик-британіст, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Добрий день, героям слава! Вже незабаром остаточно розпочнеться нова епоха для британців – коронація Чарльза. Чи дійсно має коронація от таку силу і таку значущість? І чи не втрачає вона в сучасному світі своєї значущості? Безпосередньо коронація – це дуже важливий момент. І традиційно це відбувається у Вестмінстерському аббатстві. І вперше там було короновано Вільгельма І завойовника. Це коли відбулося нормандське завоювання. І на два століття французька мова була в Англії головною, а не англійська. І для Чарльза III це важливий момент. Я хотів би наголосити, що зазвичай коронація відбувається через певний період після смерті попереднього монарха. Якщо ми згадаємо, наприклад, Елізабет II, то її батько Джордж VI помер у лютому 1952 року, а її коронували у червні 1953 року. І тоді на цьому наполіг тодішній прем'єр-міністр Вінстон Черчилль. І у випадку з Чарльзом пройшло півроку з моменту його смерті його матері Елізабет II, і ось визначили дату коронації, вона сьогодні відбудеться. Коронацію порівнюють з вінчанням, коли за наречену народ. А от для британців якого значення має ця процедура і сповнена таких традицій, які для іноземців зачасту незрозумілі? В Британії це одне з головних свят, і під цю дату виготовляють відповідну сувенірну продукцію. Понеділок буде вихідним днем. І що собою взагалі являє коронація? Це коли з Букінгемського палацу, з резиденції британських монархів, Чарльз III разом зі своєю дружиною Камілою, яка стане королевою консортом, вони поїдуть на цій сучасній кареті, як було згадано попередньою журналісткою Світланою Чернецькою, і вони прибудуть до Вестмінстерського аббатства. І там Чарльз сяде на трон Едуарда початку 14 століття. Тобто це одна з найстаріших артефактів, які є у Британії. І саме на цьому троні коронують вже декілька століть. І так само на монарха надягнуть корону, йому вручать державу, скіпетр, і так само буде відповідна релігійна церемонія. Тобто я хотів би нагадати, що у Британії англіканська церква – це англійський вид протестантизму, і монарх так само, окрім всього іншого, є і главою цієї англіканської церкви, а для британців – безумовно, це привід ще раз гордитися своєю країною, своїми традиціями. І це свято не лише для Великої Британії, але й для країн співдружності. Це колишні колонії Великої Британії. І Чарльз III стане монархом не лише Великої Британії, але ще й главою 14 держав країн співдружності, серед яких, зокрема, наприклад, Канада, Австралія, Нова Зеландія. І тому Чарльз III, він безумовно буде впливовим саме символом, бо британська монархія зараз здебільшого має символічне значення як інститут, що зберігає традиції. І от про символи. Так, вони шанують традиції, але, як розповіла Світлана Чернецька, є інновація. Чарльз обрав як одяг військову форму. Це є сигнал? Можливо. І я хотів би нагадати, що Чарльз був одним з перших, хто отримав вищу освіту серед представників віндзорів, а потім він пішов служити. Спочатку він був у військово-повітряних силах Royal Air Force, а тоді він служив на флоті. І згадуєте, як виступав президент України Володимир Зеленський у Вестмінстер-холл в парламенті, і він тоді згадав, що
У Британії король-пілот, а в Україні кожен пілот – це король. Да? І тому якби, це теж певний такий символ, знак. І, хоча, звісно, Чарльз не пішов відразу після завершення школи на військову службу, хоча зазвичай аристократи і в першу чергу представники монаршої родини, вони для них служба в армії – це просто обов'язково. І згодом Чарльз навчився керувати не лише літаком, але й гвинтокрилом. І він так само є маршалом Королівських повітряних сил. Покійна королева Єлизавета – це більш ніж історична постать. Після коронації Чарльз, от як ви вважаєте, як зміниться його позиція на міжнародній арені? Які факти з його життя найкраще його характеризують? Безумовно, що багато хто пам'ятає про цю трагічну і скандальну історію з принцесою Діаною, але разом з тим Чарльз відомий як захисник природи, і він свого часу був директором фонду захисту природи, там де панда зображена як логотип. І Чарльз відомий так само своєю благодійницькою діяльністю, і я думаю, це так само вплине на його правління, що багато хто його пам'ятає як з негативних, так і з позитивних сторін. А як може відобразитися коронація на внутрішній політиці Великої Британії? Ви вже уточнили, що він стає королем не тільки Англії, а Шотландії, Уельсу, Північної Ірландії. Ситуація в Великій Британії дійсно зараз складна, бо той процес деволюції, тобто передачі повноважень на місця з Вестмінстера, який почався ще в 70-х роках 20-го століття, він отримав свої результати вже після Брекзиту, коли та ж сама Шотландія, вона заявляє, що прагне провести другий референдум щодо незалежності, посилюються відцентрові тенденції в Уельсі, Північній Ірландії, але я вважаю, і до речі, хотів би нагадати, що Чарльз перше місце, куди поїхав Чарльз після смерті Елізабет ІІ, була саме Північна Ірландія або Ольстер. І там свого часу було досить багато насилля, і зараз основні проблеми там полягають в тому, яким чином буде торгувати Північна Ірландія, ну, Британія через Північну Ірландію з Ірландією, а відтак і з Європейським Союзом. Але в лютому цього року було погоджено нову угоду, яка, в принципі, має задовольнити всі сторони. І, безумовно, Чарльз III став монархом в досить такий складний час для Великої Британії, коли після виходу України з Європейського Союзу Британія шукає себе в цьому світі, де є багато зовнішніх загроз, це і Росія, і Іран, і геополітичне протистояння США з Китаєм. І я думаю, що Чарльз прагне, зрештою, об'єднати як країну, так і співдружність, бо багато хто пам'ятає про його матір Елізабет ІІ, і Чарльз III дійсно хоче стати, дійсно хочу залишити позитивний слід в історії. Тим більше, що Україна доводить, що в єдності сила. Як підказує мені редактор, перший референдум завершився результатом 51% за єдність. Сподіватимемося, що кількість збільшуватиметься. Британці – це наші великі друзі, друзі України. Вони зачасту були тим флагманом і взагалі рушійною силою, які штовхали союзників на підтримку України. Це треба визнати, це очевидно, мені здається. А наскільки британська монархія нині впливова в політичному житті і країни, і на міжнародній арені? Безумовно, що впливова, бо саме монарх є главою держави, який представляє країну в світі, в міжнародних організаціях. І тому британська монархія, вона залишається впливовою. І я хотів би нагадати, що Чарльз свого часу був в Україні. У 1996 році він відвідав Київ та Севастополь.
І для України якраз зараз досить важливо наголошувати на цих зв'язках Британії та України, бо Кримська війна середини 19 століття – це дуже важлива подія для Великої Британії. І саме під час неї британські війська збудували першу на українській території залізницю біля Балаклави. Вона називалася Велика Центральна Кримська Залізниця. І Чарльз якраз у 96-му році і відвідав Севастополь, і так само подивився на вид на Балаклаву. Це місце битви, одні з визначальних битв Кримської війни. І зараз Велика Британія показує солідарність на різноманітних дипломатичних майданчиках. Це і ООН, і Рада Європи, і багато інших форматів. Але тут варто розуміти, що британський монарх, він обмежений у своєму політичному впливі, і головною політичною фігурою Британії є саме прем'єр-міністр. Але, безумовно, Чарльз, він буде впливати на певні рішення, і я хотів би відзначити, що з українського боку, наприклад, перша леді Олена Зеленська свого часу подарувала відоме фото початку 1980-х років, де принц Чарльз танцював гопак у Канаді під час свого візиту. І так само сьогодні Олена Зеленська в Лондоні разом з Денисом Шмигалем. І це так само досить символічно. І Велика Британія, і МЗС Британії, і Інститут британської монархії, і прем'єр-міністр, і багато інших британських високопосадовців, вони показують те, що вони підтримують Україну, що Україна має перемогти в цій війні, яку почала Росія ще в 2014 році. І якраз Крим, і так само, до речі, і Схід, бо валійський інженер Джон Г'юз свого часу заснував Юзівку, яка стала згодом Донецьком, і для британців це так само важлива постать. Взагалі дуже багато є історичних паралелі, про які зараз варто говорити. І про символізм от хотіла б ще зауважити, що тоді ж Росія програла, коли Британія допомогла Туреччині перемогти Росію в Кримській війні. І знаєте, от сподіваємося, що цей символізм він спрацює і у звільнений Крим завітає вже король Чарльз III. Єгоре, я вам дякую за розмову. Це був Єгор Брайлян, історик-британіст.